Ми закладаємо капсулу у фундамент нового сучасного заводу з виробництва хліба та хлібобуличних виробів, який поєднає в собі галицькі традиції хлібопечення та інноваційний підхід. Новий завод планує працевлаштувати близько 3000 осіб та виготовляти 150 тонн готової продукції щодобово. Завдяки сучасним технологіям заморозки ми будемо спроможні не тільки забезпечувати хлібом Львів та Львівську область, а й продавати нашу продукцію до країн ЄС та всього світу. Знаєте, ми своєї сторони намагаємося створювати умови. Умови такі, щоб люди бачили, що тут можна розвиватися. І для нас важливо, що Львівщині довіряють. І коли ми в війні, основне завдання, звичайно, здобути перемогу на фронті. Але які речі, які обов'язково потрібно робити? Завдяки відкриттю нових робочих місць, нових підприємств, ми бачимо, що держава будується. Створюються нові робочі місця, люди залишаються тут, знаходять тут роботу і мають майбутнє. Під початку війни у нас зрелоковано вже більше, близько 200 підприємств. 150 підприємств почали працювати. Але якщо брати таке масштабне будівництво, це перший настільки масштабний проект, який дозволить створити в сукупності близько 3000 робочих місць. І це дає загальну віру в перемогу.